8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі поранено українського армійця. Ворог продовжує обстрілювати позиції Збройних сил. За добу 6 порушень режиму тиші. Поблизу Південного і Золотого противник відкривав вогонь з мінометів 120-го та 85-го калібрів. На передових позиціях наших захисників побував Руслан Сміщук. Передові позиції під Попасною зустрічають дощем та звуками бензопили десь там з боку противника. Наші окопи тут майже впритул підступають до ворожих. Так, це пила противника працює. І що вони роблять, ймовірно? Ну, я думаю, що більш всього це заготовляють дрова. Так само ж зима вже підходить, а які ми заготовляємо, так само і вони. Можливо, якісь позиції обладнають. Іноді вдалині чути кулеметні черги та вибухи підствольних гранат. Але вояки на це, схоже, не звертають уваги. Це звичайний звуковий фон для передової. Вдень тишина інколи буває, починає смеркатися година, півп'ята, четверта, п'ята. Ото і починається вся, як наші хлопці кажуть, дискотека починається. От тоді вже ні сон не бере, ні нічого. Хлопці всі по різним мають свої точки, по точкам розбігаються і починаємо. Але минулої ночі очікуваної дискотеки не сталося. Панувала незвична тиша. Тиша, яка бентежить сильніше за ворожий вогонь. Я вам скажу по-своєму. Стрільба з стрілецької зброї – це тихо. А особливо, якщо вона взагалі не інтенсивна, це рай. Ну, трошки напрягає, бо а чого? Отаке. Чи щось там готується, чи щось задумали, чи опять запросили мира. Миру супротивник просить щоразу, як отримує добрячу відповідь, розповідають вояки. Постійно починається обстріл, коли ми даємо відповідь, вони зразу виходять, ми запрошуємо режим тиші. Режим тиші, нам кажуть, все, не стріляйте, стрільба припиняється, і вони самі починають по нам далі стріляти. Але більше за ворожі кулі та міни тут на передовій не люблять бруд. Багнюка – неприємний супутник та один із головних ворогів піхоти. Глина, яка розвезеться від дощу і потім тягає за собою цілий такий блін з землі, воно прилипає до берцю і ходиш таку. Це може... Та воно налипає так, як пластилін. Ну, дощу не хочеться. Але куди від негоди подітися? Зараз тут затягнули дрібні, але постійні дощі. Тож до кінця тижня передова перетвориться на суцільне болото. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Двоє українців загинули під час авіакатастрофи в російському Іркутську. Вони були членами екіпажу. Таку попередню інформацію оприлюднили у вітчизняному МЗС. Нині очікують упізнання жертв катастрофи. Для родичів відкрили гарячу лінію. Всього на облавку було 9 людей, 5 – члени екіпажу. Решта супроводжували вантаж. Не вижив ніхто. Транспортний літак Ан-12 належав білоруській авіакомпанії «Гродно». Він доправляв продукти на Чукотку. З радарів зник на зворотному шляху. Попередньо причину авіатрощі називають зледеніння фюзеляжу. На Київщині затримали групу озброєних грабіжників з Росії. Банда орудувала у престижних котеджних містечках передмістя Києва. У Гнідині зловмисники зв'язали господиню пластиковими мотузками, забрали 100 тисяч доларів і ювелірні вироби. У Княжичах з будинку подружжя викрали особисті речі і готівку. У Козині винесли сейф. Злодіїв викрили завдяки відео з камер спостереження. Чоловіки під вартою і зараз очікують на рішення суду. У Тернополі на закинутому заводі знайшли немовля в пакеті. Крик маленької дитини почула школярка. Зараз хлопчик перебуває в лікарні. У якому стані малюки, хто мати новонародженого знайде, дізнавалися наші кореспонденти. Це хто? Хлопчик. Красавчик. Бригада швидкої оглядає новонародженого малюка на прилавку магазину. Дитину закутують в одноразові пелюшки та рушники і мчать до дитячої лікарні. Ну, пакеті були. Тернопільських медиків викликали продавчині, а до них немовля принесла 14-річна дівчинка. Малесенького хлопчика знайшла випадково на території закинутого міського молокозаводу. Дитячий плач лунав з однієї із будівель. Коли дівчинка зайшла всередину, побачила на землі серед сміття пакет, а в ньому – голе немовля. Медики кажуть, малюк пролежав на вулицю максимум годину-дві. Стан дитинки стабільний, переохолодження воно перенесло не критичне. На сьогоднішній день тривають до обстеження.
Дитина знаходиться в мікрокліматі кювези, наразі не годується, тому що не є питання, є харчовий дистрес. Однак прогнозів щодо стану хлопчика лікарі давати не беруться. Ми не можемо знати, як себе поведе стан дитини після того, що дитинка народилася в асептичних умовах, після того, що дитина мала переохолодження, плюс вона мала більше всього, що внутріутробні питання і проблеми. Породіллю активно розшукує поліція, проте правоохоронці припускають, що немовля могли завести з іншого міста. Перевіряють відео з камери спостережень на дорогах. Поліція звертається до батьків дитини зголосити. Адже дитина жива, здорова. В даному випадку, по цій ситуації, що ми маємо сьогодні, батьки можуть нести кримінальну відповідальність за залишення дитини в загрозливому стані. В пологових будинках України вже багато років діє спеціальна програма «Вікно життя». Будь-яка жінка може анонімно залишити в цьому місці своє немовля і водночас не нестиме кримінальної відповідальності. У Тернополі цьогоріч ним скористалися вже двічі. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Тернопільська область. В Україні за добу зареєстрували понад 23 тисячі нових інфікувань ковідом. Від ускладень померли 720 пацієнтів, ушпиталили майже 6 тисяч хворих. Найстрімкіше коронавірус поширюється у столиці, на Дніпропетровщині, Одещині і Запоріжжі. Щепилися за добу понад 310 тисяч людей. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися майже 7,5 мільйонів українців, однією дозою 10,5 мільйонів. За добовим приростом нових випадків ковіду Україна шоста у світі. Загалом напередодні на планеті на коронавірус захворіло майже 500 тисяч людей, 8 тисяч померли. УВОЗ заявили, що пандемію можна буде взяти під контроль до кінця наступного року. Першими з неї вийдуть країни, де поєднаються високий рівень вакцинації та природного імунітету. Це, зокрема, Сполучені Штати, Велика Британія, Португалія та Індія. На Близькому Сході не врожай оливок. Дерева, які понад 500 років вирощують у регіоні, дають удвічі менше плодів. Чому причина? Розповість Вікторія Парфенюк. Кліматичні зміни вдарили по виробниках оливок. Фермерські угіддя на Близькому Сході потерпають від посухи. Минула зима була надзвичайно теплою та сухою. Навесні різко похолодало, а протягом року дощі йшли вкрай рідко. Врожайність цієї осені знизилася вдвічі порівняно з минулим роком. Дощу давно вже не було. Раніше у жовтні оливки просто потопали у воді. Цього року нічого немає. Крім того, опади дуже короткочасні. Буває, раптом напуститься злива, а потім різко припиниться. До нових погодних умов кожен фермер пристосовується по-своєму. Одні набирають воду під час дощів і потім зберігають, інші зрошують з міського водоканалу. Чверть полів доводиться поливати додатково. Проте такий метод наближає швидше до банкрутства, ніж до великих прибутків. Вода дуже дорого коштує. Одна чашка – понад 4 долари. Це ускладнює ситуацію. Проте ми встановили більше водозбірних контейнерів. Зміни клімату фермери відчували давно. Погода змінювалась поступово. Так Гіора, експерт з оливкової культури, протягом років тестує на термостійкість 120 сортів оливок з усього світу. І досі не знайшов принаймні один вид, який би добре родив за нових кліматичних умов. Протягом останніх 5 років ми працюємо над тим, щоб зрозуміти механізм чутливості рослини до високих температур. Також намагаємося підібрати якомога більше сортів, які найкраще бродили за таких погодних змін. Щоб оливкові дерева давали більше плодів, фермери їх обрізають. Щоправда, і це не завжди допомагає, оскільки впливає на смакові якості продукту. Warm winter. Ми не можемо і далі використовувати ті самі сорти, оскільки врожайність рік у рік знижується через кліматичні зміни, а фермерам важко зберегти прибутковість. Ще однією проблемою для власників оливкових полів є застаріле приладдя. Так, в одному з палестинських регіонів 52 фермери об'єдналися та придбали прес для оливок за 300 тисяч доларів. Інвестори сподіваються, що завдяки новій техніці вдасться скоротити витрати олії, а отже заощадити кошти. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». І наразі все. Більше новин буде о 9:00, тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.